Розглянемо спочатку формування Future Simple. Даний час формується додаванням до осіб I, we, you, they, he, she, it, допоміжного дієслова will та основного дієслова, тобто інфінітива без частки to. Наприклад, я підділю квіти завтра. Як ми перекладемо? Я підділю квіти завтра. I will water the flowers tomorrow. I will water the flowers tomorrow. Я підділю квіти завтра. Наступне речення. Вони виконають роботу по дому наступного тижня. Вони виконають роботу по дому наступного тижня. They will do their housework next week. They will do their housework next week. Вони виконають роботу по дому наступного тижня. Часто ми скорочуємо форми підмета і присвідка. Наприклад, I'll water the flowers tomorrow. I'll water the flowers tomorrow. Або they'll do their housework next week. They'll do their housework next week. Заперечувальна форма future simple утворюється шляхом додавання до will частки not. Іноді між ними використовується скорочення won't. Will plus not equals won't. Наприклад, I won't water the flowers tomorrow. I won't water the flowers tomorrow. They won't do their housework next week. They won't do their housework next week. Тепер перейдімо до 5 способів використання future simple. Перший спосіб – готовність. Future simple використовується тоді, коли ситуація передбачає спонтанність, коли ви не думаєте довго, не плануєте щось робити, а робите. Наприклад, somebody is knocking on the door, I'll open it. Somebody is knocking on the door, I'll open it. Хтось стукає у двері, я відчиню. Хтось стукає у двері, я відчиню. Перекладаємо наступне речення. Хтось дзвонить, я відповім. Хтось дзвонить, я відповім. Someone is calling, I'll get it. Someone is calling, I'll get it. Хтось дзвонить. Я відповім. Наступне речення. Мій автомобіль зламався. Я відремонтую його швидко. Мій автомобіль зламався. Я відремонтую його швидко. My car is broken. I'll repair it quickly. My car is broken. I'll repair it quickly. Мій автомобіль зламався. Я відремонтую його швидко. Наступний, другий спосіб використання future simple, обіцянки і пропозиції. Час вживається тоді, коли хтось комусь щось обіцяє або пропонує. Наприклад, I will help him with his homework. I will help him with his homework. Я допоможу йому з його домашнім завданням. Я допоможу йому з його домашнім завданням. Перекладаємо таке речення. Не переживай! Я зроблю тобі цю послугу. Не переживай. Я зроблю тобі цю послугу. Don't worry, I'll do this favor for you. Don't worry, I'll do this favor for you. Не переживай, я зроблю тобі цю послугу. Ще одне речення. Він допоможе їй переїхати наступного місяця. Він допоможе їй переїхати наступного місяця. He will help her move next month. He will help her move next month. Він допоможе їй переїхати наступного місяця. Наступний, третій спосіб використання future simple – майбутні факти. Future simple – майбутній простий час – також вживається тоді, коли є 100% впевненість у тому, що та чи інша подія відбувається у майбутньому. Це може бути пов'язане зі святами, датами, які змінюються кожного року, або дуже точними фізичними чи погодними прогнозами. Наприклад, The sun will rise at 6 a.m. on Sunday. The sun will rise at 6 a.m. on Sunday.
Сонце встане о 6 годині ранку в неділю. Сонце встане о 6 годині ранку в неділю. Перекладаємо наступне речення. Сонце сяде о 7:30 вечора в понеділок. Сонце сяде о 7:30 вечора в понеділок. The sun will set at 7:30 p.m. on Monday. The sun will set at 7:30 p.m. on Monday. Сонце сяде о 7:30 вечора в понеділок. Четвертий спосіб використання future simple – відмова. В українській мові ми, як правило, вживаємо теперішній час у цих контекстах. А в англійській мові у ситуаціях відмови часто використовуємо future simple. Наприклад, she won't tell me her age. She won't tell me her age. Вона не каже мені свій вік. She won't tell me her age. Наступне речення перекладаємо. Цей ніж не ріже. Цей ніж не ріже. This knife won't cut. This knife won't cut. Цей ніж не ріже. І ще одне речення. Він відмовляється змінювати свою зовнішність. Він відмовляється змінювати свою зовнішність. He won't change his appearance. He won't change his appearance. Він відмовляється змінювати свою зовнішність. І останній, п'ятий спосіб використання future simple – вираження думки. Як правило, коли ми виражаємо свої думки чи робимо прогнози, ми використовуємо future simple. Наприклад, you will get married someday. You will get married someday. Одного дня ти одружишся. You will get married someday. І ще одне речення. Перекладаємо. Думаю, вона отримує підвищення дуже скоро. Думаю, вона отримає підвищення дуже скоро. I think she will get a promotion very soon. I think she will get a promotion very soon. І домашнє завдання. Напишіть відповіді в коментарях. А як ви думаєте, яка ситуація буде у світі з коронавірусом? And what do you think the situation will be with the coronavirus? Що ви відмовляєтесь робити зазвичай? What won't you do as usual? Ви зробите мені послугу, якщо я чемно вас попрошу? Will you do me a favor if I kindly ask you? Також напишіть свої приклади до кожного способу використання future simple. Друзі, підтримайте мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай, па-па.